різдвяної казки. Адже хто є головними героями кожної різдвяної казки? Ви, діти. І саме ви даєте нам можливість відчути дух Різдва. Тож я вас вітаю. Я хочу побажати вам, щоб ваші найзаповітніші мрії в цьому році здійснилися. Всілякі дива! Друзі, давайте подякуємо Святому Миколаю бурхливими облесками, що завітав до нас! Друзі, сьогодні Різдво, а Різдво – це є родинне свято. Вже місто герої, а усі його мешканці є героями. Ми хочемо, щоб діти чоловіка теж відчули атмосферу новорічних різдвяних свят. І в цей день я хочу, щоб кожна дитина, кожна, згадала бажання, адже сьогодні день Різдва Христового. Піньковська Алина Олександрівна, Піньковська Кароліна Олександрівна. Нікуди не тікайте, друзі, хто отримав подарунки, залишайтеся тут. Наступний подарунок отримує городний Вадим Сергійович. Подарунок отримує мати, городня Тетяна. Ідея народилася у мене десь за неділю до Нового року. І я дуже вдячний, що до цієї події долучилося багато благодійних фондів. Дуже добре, що долучилася обласна адміністрація, обласна рада. Я дуже вдячний Олексію Олексійовичу Висоцькому. Ми повинні такі заходи робити системно, неодноразово, на рік створити програму. Я думаю, що і обласна рада підтримує, і обласна адміністрація, щоб піклування за такими дітьми, які втратили своїх батьків, вона треба бути на особливому рівні. Тоді і матерям, матам, які залишилися, буде легше, і дітям буде краще, веселіше жити у цей непростий час. Це були і павербани, це були і м'які ігрушки, це були і солодощі, це були креативні лампи, які сьогодні дуже актуально заряджаються тільки від павербанів або від телефонів. Діти це люблять. Да. Слідуючий етап, ми думаємо, що зробимо, що для дітей ще цікаво. В драмтеатрі проведемо для них таку концертну програму і запросимо, залучимо більше наших дітей-героїв, які віддали, на жаль, життя своє, це головне. Партнери свята, організатори, запрошуємо всіх, звичайно.